Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. На двох ділянках автомобільних доріг Хмельницької області цього року проводять капітальний ремонт, розповідає прес-секретар служби автомобільних доріг в області Наталя Колодій. За її словами, роботи тривають на відрізку траси М-12 поблизу селища міського типу Війтівці Волочиського району та на автодорозі Н-03 біля села Гуменці, що у Кам'янець-Подільському районі. От зараз наразі проводяться земляні роботи в межах капітального ремонту в СМТ Вітівці, і у напрямку далі туди, до Тернополя, буде теж проводитися далі поточний середній ремонт цього року. І Тещин-Язик цьогоріч ми теж завершуємо там капітальний ремонт. Була відремонтована ділянка до містка, укладено було нижній шар. Тепер укладається середній шар, ще буде укладено верхній шар покриття, і далі за містком теж розпочинається, далі проводиться капітальний ремонт. Влаштовується третя смуга на підйом, наразі там проводяться теж підготовчі земляні роботи. За словами Наталі Колодій, 90% автомобільних доріг державного та обласного значень, що пролягають через Хмельниччину, потребують капітального ремонту. Та додає, по мірі надходження коштів дороги будуть ремонтувати. Нагадаю, у 2016 році китайська фірма-підрядник виграла тендер на реконструкцію та будівництво автомобільної траси М-12. Більше про те, яка нині ситуація з укладанням автошляху, розповість моя колега Анастасія Олексюк у вечірніх випусках новин. 400 метрів тролейбусної контактної мережі обірвала вантажівка у Хмельницькому. Про це розповів директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, вантажне авто пошкодило праву сторону контактної мережі від заводу «Новатор» до розвороту тролейбусів біля заводу «Катіон» на вулиці Тернопільській. Пошкодив дельти, він пошкодив спецчастини, він пошкодив контактний дріт, він пошкодив розтяжки троси. Щодо тролейбусів, які попали під час розриву контактної мережі, вони на зараз знаходяться на Тернопільській вулиці і на Львівському шосе. За словами Віктора Паламарчука, на цей час на вулиці Тернопільській та Львівське шосе стоїть 8 тролейбусів. Ми що робимо в авральному режимі, міняємо маршрут і не пускаємо тролейбуси до Катіона, а направляємо їх в напрямку вулиці Молодіжної з Тернопільської, далі по Інститутській, тобто тролейбуси 7, 7А, 11, 11А, 17. Ми всі пускаємо зараз через вулицю Молодіжну Інститутську. Як розповів Віктор Паламарчук, водій вантажівки погоджується компенсувати збитки, які зазнало комунальне підприємство «Електротранс». Гроші нарахують після ремонту, який планують закінчити впродовж 2 годин. Майже 50 гектарів поля вигоріло неподалік села Баламутівка Ярмолинецького району внаслідок займання сухостою. Вогонь знищив рослини, які роками вирощували на своїх ділянках жителі екопоселення Славне. Село налічує 12 дворів, площа ділянок кожного 1-2 гектари, де жителі вирощують екологічно чисті продукти. Наслідки пожежі бачила Леся Боровець. За словами жителів поселення Славне, вогонь поширювався з боку села Баламутівка. Пройшов широкими смугами сухостоєм, знищуючи на своєму шляху дерева, кущі та рослини у полі та на присадибних ділянках. Пожежу гасили власними силами. За словами постраждалої Ніни Вельської, у вогні згоріло 60% площі їхньої ділянки, де росли рідкісні породи дерев та рослин. Загальна площа угідь родини Вельських складає 1,25 гектари. Тут ми вже 7 років чоловіком висаджуємо сад, плодові дерева, жива ізгородь в нас, сосен, з берез, дубів. Багато плодових кущів вже приносили нам плоди, багато клумби, квіти, рідкісні рослини. І все це нас радувало, ми вкладали сюди свою фізичну працю. Пожежі тут стаються щороку. Їх встигали швидко погасити власними силами, і вогонь не розповсюджувався далі. Цього року впоратись із займанням не змогли через сильний вітер, каже постраждалий Петро Вельський. Вигоріло, можна сказати, наше все поселення. Якби масштаби дуже великі, так як я бачу, десь приблизно гектарів 50 землі вигоріло, і дерева постраждали, бачите самі як. Які потужні сосни, їм вже більше 11 років, вони тут були посаджені, і йолки, і ялинки, і сосни, і все це згоріло, і, мабуть, вони вже і не відновляться. Старожилом у поселенні вважається пасічник Юрій Шитий. Він тут господарює 15 років, має 20 бджолиних сімей. Розповідає, 5 вуликів стояли на шляху вогню, одна з бджолиних сімей ледь не загинула під час пожежі.
пустий у ліс, горілля. Порожні вулики згоріли, а так сім'ї цілі, хоча один вулик ледь не згорів. Загорівся, але видно вітер змінився. 10 років вирощував рідкісні породи декоративних та фруктових дерев на своїй ділянці площею 2 гектари Сергій Нагорний. Вогонь знищив більшість рослин та його прихисток – хатину з очерету. Чоловік планував влітку зайнятися пасікою. Тепер, каже, потрібно чекати кілька років, щоб земля відродилася після пожежі. 10 років праці фактично, знаєте, воно пішло. Треба по-новому. Для того, щоб бджоли туди можна було поселити, то щоб їх вітром не здувало. Там обов'язково захист треба, а щоб він піднявся, треба хоча б років 5. Найменше постраждала від вогню ділянка Андрія Візнюка, де господар вирощував фруктові дерева та відновлював ліс. За його словами, з 2 гектарів вигоріло 30 соток. Велика частина насаджень була втрачена, що це вся наша багаторічна праця за більше ніж 8 років. Основна частина була пошкоджена. Скоріше всього, відновленню не підлягає. Постраждалий внаслідок пожежі Петровальський додає. Хочеться насамперед звернутися до людей, які побачать ці сюжети страшні, і якби, щоб думали, коли вони беруть сірники в руки, і що вони можуть зробити, ці сірники, якби, з тими деревами, які доглядалися стільки багато років. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Понад 2,5 мільйони гривень – такі збитки від пожеж, що виникли на Хмельниччині внаслідок спалювання сухої трави від початку цього року. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника Хмельницького міськрайонного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Дмитро Урунов. За його словами, навесні щодня на службу 101 надходять понад 30 викликів про пожежі і загорання. Вартість кожного виїзду пожежного автомобіля складає 31 тисячу гривень. Зовсім не можна розпалювати багаття, тому що це призводить до масштабних пожеж, які розповсюджуються на будівлі та споруди, які знаходяться поруч. Штрафні санкції для паліїв, які розводять багаття, складає від 10 неоподаткованих мінімум до 20. За інформацією, яку надав керівник прес-служби головного управління ДСНС у Хмельницькій області Олександр Гулько, з початку 2019 року на Хмельниччині зафіксували 131 пожежу внаслідок спалювання сухої трави та очерету. Штраф або позбавлення волі за правопорушення у сфері довкілля, зокрема за спалювання листя та сухої трави на землях сільськогосподарського призначення, передбачає стаття 245 Кримінального кодексу України. Про це говорить начальник відділу Державної екологічної інспекції області Наталя Сологуб. Знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом карається штрафом від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За словами Наталі Сологуб, ця ж стаття передбачає обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на срок від 5 до 10 років. Офіційні теледебати кандидатів у президенти України мають відбутись у студії Суспільного мовника. Про це на брифінгу сказала голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук. Дебати проведуть перед другим туром 19 квітня о 20 годині. Тривалість ефіру не менш як 60 хвилин. Скільки в держбюджеті закладено грошей і чи відбудуться дебати, якщо ніхто з кандидатів не прийде, знає Дар'я Коваль. На брифінгу голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук пояснює, за якими принципами мають бути проведені теледебати між кандидатами 19 квітня о 20 годині. Це проведена їх незаангажованою кампанією. Ми маємо суспільного мовника, який відповідає за їх проведену і організаційну структуру. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокампанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі, вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг. Вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповідь. Свою позицію щодо теледебатів висловив і голова правління Національної суспільної телекомпанії Зора Паласанія. Теж позицію суспільного мовника України готові по всіх 4 пунктах, які зараз були перераховані тут, і готові до будь-яких викликів.
Ці дебати оплачуються з держбюджету, коштуватимуть вони майже 6 мільйонів гривень, повідомив голова правління Суспільного Зора Паласані. За його словами, якщо жоден із кандидатів не прийде на теледебати, ефір все одно відбудеться. У нас буде на поготові будь-що нейтрального характеру, ну, наприклад, там маленькі звірятка згортають своїми ручками що-небудь. А в той час буде бігучий рядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова: перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебати. Водночас голова ЦВК Тетяна Сліпачук сказала, кандидати можуть зустрітися і в НСК Олімпійській, тоді це буде передвиборна агітація, за яку доведеться платити з виборчих фондів. Коли кандидати домовляються між собою по проведення, то що ми з вами говоримо, за рахунок виборчих фондів, якоїсь суспільної акції, я не знаю, що воно буде, дебати, ток-шоу, це різні формати відповідно до того, як вони домовляться. Вони організують все. У законі не передбачено покарання для кандидатів у президенти, які не приходять на теледебати в студію Суспільного. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!